Привіт, друзі! А ви знали, що у наших річках і озерах живуть справжні підводні мисливці? Деякі з них атакують блискавично, інші полюють хитрістю, а деякі можуть виростати до справжніх гігантів. Хто ж із них найнебезпечніший хижак? Хто найшвидший, а хто найсильніший? Сьогодні ми подивимось на 5 найвідоміших хижих риб наших водойм. Поїхали! 5 місце. Окунь. Риба, яку знає кожен рибалка. Смугастий хижак наших водойм. Хитрий, швидкий і безкомпромісний. Сьогодні ми розповімо все. Як він живе, де мешкає, чим харчується. І найголовніше, як його ловити у будь-яку пору року. Біологія та зовнішній вигляд. Його тіло сплюснуте з боків, вкрите жорсткою лускою. А 2 спинні плавці роблять його впізнаваним здалеку. Перший плавець зі шипами – захист від ворогів. Другий – м'який для маневрів у воді. Темні поперечні смуги – це не просто прикраса, це природний камуфляж, який допомагає хижаку зливатися з тінями рослин та корчів. Втім, в залежності від водойми, забарвлення окуня може змінюватись. Так, в лісових торфяних озерах зустрічаються цілком темні популяції. Очі оранжеві. Окунь прекрасно бачить навіть у сутінках і здатен розрізняти кольори. Це рідкість серед риб. У великих озерах та водосховищах окунь утворює 2 екологічні форми, що притаманні різним частинам водойми. Дрібний прибережний – трав'яний та великий глибинний. Трав'яний окунь росте повільно. У його харчуванні велике значення має зоопланктон, личинки комах та водні безхребетні. Глибинний окунь – це хижак, росте швидко. Найбільші особини сягають довжини 40 см та ваги більш ніж 2 кг. Великі окуні виглядають горбатими, оскільки більше ростуть у висоту та товщину, ніж в довжину. Ареал проживання. Окунь живе майже у всіх прісних водоймах Європи та України. Річки, озера, ставки, водосховища. Він любить схованки, корчі, каміння, водорості, бровки. Саме там він чекає свою здобич. Нерест. Статевої зрілості окунь досягає рано. Самці вже через 2 роки. Самиці через 3-4 роки. Нерест відбувається за температури води від 1 до 15. Самка відкладає ікру у вигляді довгих стрічок, інколи до метра завдовжки. На тогорічну рослинність, корчі, корені, а подекуди навіть на ґрунт. В залежності від розміру самки відкладають від 12 до 300 і навіть 900 тисяч ікринок. Спосіб життя. На першому році життя маленькі окуні в річках тримаються в прибережних заростях. Окунь може переходити на хиже харчування, коли досяг довжини 2-4 см. Але зазвичай стає хижаком, досягши довжини понад 10 см. Молоді окуні тримаються зграями, а дорослі великі особини стають одинаками. Він не просто хижак, він стратег. Загінна тактика, атака з укриття, швидкий ривок. І жертва не має шансів. Харчування. Живиться дрібною рибою, молоддю великих риб, рачками, комахами, а іноді
і родичем. Так, окунь – канібал, і саме це робить його таким ефективним мисливцем. Щоб окунь набрав 1 кг власної ваги, він має з'їсти приблизно 5 кг іншої риби. Промислове значення. Широке розповсюдження та відносно велика чисельність зробила окуня доступною здобиччю для багатьох хижих видів риб – сома, щуки, судака, а також навколоводних птахів – чайок, чапель та лелек. В значній кількості окунь виловлюється рибаками-аматорами, подекуди складаючи до половини загального вилову. Для аматорського лову окунь доступний протягом всього року та з використанням практично будь-яких снастей. У водоймах, багатих на цінні промислові види риб, такі як форель, короб, судак, окунь є сміттєвою рибою, харчується тим самим кормом, що і промислові риби, а також поїдає відкладену ними ікру. В таких водоймах, звичайно, посилюють вилов окуня та намагаються обмежити його розмноження. Виставляють під час нересту окуня під воду штучні нерестилища – пучки ялинових гілок, які потім видаляють з відкладеною на них ікрою. М'ясо окуня – дієтичне, поживне, смачне. Він ціниться у промисловому рибальстві та вважається однією з найкращих риб для юшки, смаження і копчення. Ловля окуня взимку. Зима – не перешкода для справжнього рибалки. Саме взимку окунь часто буває найактивнішим хижаком. По першому льоді смугастий тримається мілководь, поблизу очерету, курчів і берегових бровок. В цей період він збирається у великі зграї і активно реагує на мормишку, блешню та балансир. Кльов різкий, інколи навіть агресивний. Окунь б'є наживку без роздумів. І тут головне не прогавити момент. У глухозим'я риба стає обережнішою. Вона відходить на глибину, стає менш рухливою і потребує тонкої, делікатної гри приманкою. Найкраще працюють дрібні мормишки з мотилем або безнасадкові варіанти. Гра повинна бути плавною, легкі підйоми, паузи, ледь помітні коливання. Часто саме пауза вирішує все. По останньому льоді активність знову зростає. Окунь піднімається ближче до берегів і сміливо атакує приманку. Це час трофейних екземплярів і яскравих емоцій. Весна. Навесні жор перед нерестом. Найкращий час для спінінга. Мікроджиг, силікон, невеликі воблери. Літо. Влітку окунь активний на світанку та ввечері. Попери, вертушки, воблери з човна та з берега. Всюди він поруч. Осінь. Осінь – золота пора окуня. Великі зграї, потужні клювання, трофеї. Саме восени ловлять найбільші смугасті. 4 місце. Судак. Сьогоднішнє відео присвячене судаку. Одному з найобережніших і найцінніших хижаків. Ми розберемо його будову тіла, поведінку, ареал поширення та значення для людини і природи. Судак – одна з найзагадковіших і найобережніших хижих риб наших водойм. Його називають нічним мисливцем, примарою глибин і справжнім трофеєм для рибалки. Але що ми насправді знаємо про цю рибу? Давайте розберемося. Хто такий судак? Судак належить до родини окуневих. Як і звичайний окунь, але значно більший і сильніший. Він може виростити до 1 метра і важити понад 15 кг.
Хоча такі екземпляри – справжня рідкість. Найчастіше рибалки ловлять судаків вагою від 2 до 5 кг. І вже це вважається дуже хорошим трофеєм. Будова тіла судака. Тіло судака витягнуте, веретеноподібне, добре пристосоване до швидкого руху у товщі води. Така форма зменшує опір води, дозволяє судаку робити різкі та точні ривки під час атаки. Голова відносно велика, із видовженою мордою. Рот кінцевий, широкий, оснащений 2 великими іклами на верхній щелепі. Окрім ікл, у судака є багато дрібних, гострих зубів, які не рвуть жертву, а допомагають утримувати її до ковтання. Судак не ганяється за здобиччю довго, він атакує різко і точно. Очі у судака великі, зі спеціальним світловідбивним шаром. Це дає йому значну перевагу у сутінках, уночі, у каламутній воді. Вічна лінія добре розвинута і дозволяє відчувати не менші коливання води, навіть коли здобич ще не потрапила в поле зору. Саме тому судака називають нічним хижаком. У сутінках і вночі він бачить краще за більшість інших риб. Судак має 2 спинні плавники. Перший колючий, захисний, другий м'який, керує рухом. Луска дрібна, щільна, добре захищає тіло і не заважає маневруванню. Забарвлення. Спина сіро-зелена, боки світлі з темними смугами. Черево майже біле. Це ідеальне маскування для життя біля дна. Ареал поширення судака. Судак має широкий, але вибірковий ареал. Природний ареал – це більша частина Європи. Басейни Балтійського, Чорного, Азовського та Каспійського морів. Великі річки – Дніпро, Дунай, Вісла, Волга, Дон. Також судак мешкає у великих озерах і водосховищах. Судак віддає перевагу чистій воді, високому вмісту кисню, твердому піщаному або кам'янистому дну. Типові місця стоянки – це руслові ями, бровки, зони зі слабкою течією, ділянки з перепадами глибин. У замулених, зарослих водоймах судак майже не трапляється. Через високу цінність судака активно розселяли у водосховища, запускали в озера, використовували для зариблення. У багатьох водоймах він успішно прижився і став важливим регулятором чисельності дрібної риби. Харчування. Судак – типовий хижак. Основу його раціону складає риба. Основна здобич – це оклейка, плотва, молодь окуня. Молодь судака живиться зоопланктоном, личинками, дрібними ракоподібними. Щоб судак набрав переріст 1 кг, йому потрібно з'їсти 4-5 кг іншої риби. Нерест судака. Нерест відбувається навесні, коли вода прогрівається до 15 градусів. Самець будує гніздо, охороняє ікру, відганяє інших риб. Це рідкісний випадок у світі риб, коли батько повністю відповідає за потомство. Ікра судака дуже чутлива до нестачі кисню, тому чистота води для нього критично важлива. Промислове значення судака. Судак має дуже високу промислову цінність. М'ясо судака біле, ніжне, маложирне, майже без дрібних кісток. Вважається дієтичним і рекомендоване дітям, людям похилого віку. При лікувальному харчуванні судак – одна з найдорожчих прісноводних риб на ринку. Промисловий вилов і розведення. Судака виловлюють у природних водоймах, розводять у рибних господарствах, використовують у спортивному рибальстві. Він є важливим об'єктом комерційного вилову, аквакультури, зариблення водойм. Через зменшення чисельності встановлюють мінімальні розміри вилову, вводять нерестові заборони, контролюють промисловий лов. Збереження судака напряму пов'язане з чистотою води, боротьбою з браконьєрством, відповідальним рибальством. Ловля судака. Судак – одна з найскладніших риб для ловлі. Він обережний,
Вибагливий і часто атакує приманку ледь відчутно. Найкращий час для клювання – ранок, вечір, ніч. Судак дуже добре відчуває вібрації, неправильну подачу, гру приманки, тому його ловля – це справжнє мистецтво. На відміну від багатьох риб, судак активний навіть узимку. Він продовжує полювати під льдом, особливо на світанку та ввечері. Зимовий судак тримається глибоких ям, руслових ділянок, твердого дна. Саме тому його ловлять на балансир. Ратліни. Судак – це ідеально сформований хижак, мешканець чистих водойм, цінний промисловий вид, справжній символ якості води. Третє місце – жерех. У цьому відео ми розповімо про жереха, його поведінку, місця стоянки, способи ловлі та цікаві факти. Якщо вам цікаво, як живе і полює один із найазартніших хижаків наших річок, залишайтесь до кінця. Зовнішній вигляд та особливості. Жерех має видовжене, торпедоподібне тіло сріблястого кольору. Спина темніша, боки блискучі, а плавники можуть мати легкий сіруватий або червонуватий відтінок. Характерні риси. Велика паща без справжніх зубів, але з твердими горловими зубами. Потужний хвіст. Головний двигун під час атаки. Вага зазвичай від 1 до 4 кг. Але трофейні екземпляри можуть перевищувати 8-10 кг. Живе до 15-20 років. Поведінка та стиль полювання. Жерех – денний хижак. Найактивніший рано вранці, перед заходом сонця та у теплу пору року. Як він полює? Жерех не ховається в засідці, як щука. Він атакує блискавично. Часто можна побачити, як він б'є малька на поверхню, чути гучний сплеск. Він глушить здобич ударом хвоста, а потім швидко підбирає оглушену рибку. Де шукати жереха? Найкращі місця – це перекати, виходи з ям, місця зі зворотною течією, біля мостів, на межі швидкої та повільної води. Влітку часто тримається ближче до поверхні. Восени може опускатися глибше. Нерест жереха. Коли нереститься? Нерест відбувається навесні, зазвичай у квітні-травні, коли температура води піднімається приблизно до 8-12 градусів. У теплих регіонах може починатися раніше. Де проходить нерест? Жерех обирає перекати з помірною течією, мілководні ділянки з твердим дном, кам'янисте або піщане дно, затоплені прибережні зони. Він уникає мулу та стоячої води. Як проходить процес? Самки відкладають ікру на тверду поверхню. Ікра клейка, прикріплюється до каміння або рослин. Одна велика самка може відкладати від 1000 до 300 тисяч ікринок. Інкубація триває приблизно 1-2 тижні, залежно від температури. Після нересту жерех певний час відпочиває, а потім починається активний післянерестовий жор. Поведінка під час нересту. Риба збирається невеликими групами. У цей період жерех менш активний у харчуванні. Після нересту починається активний жор. Чудовий час для рибалки. У багатьох регіонах діє весняна заборона на вилов. Тому важливо дотримуватись правил рибальства. Розвиток молоді. Мальок перший час харчується зоопланктоном, личинками комах. Через кілька місяців переходить на живлення дрібною рибою. Вже в молодому віці жерех проявляє хижацькі інстинкти. Статевої зрілості досягає приблизно
у 3-5 років. Промислове значення. Жерех не є масовою промисловою рибою, як лящ чи короб, але має певне значення. Об'єкт любительського рибальства. Це одна з найцінніших спортивних риб у Європі. Через сильний опір його цінують більше як трофей. Регулятор популяції дрібної риби. Жерех активно знищує уклейку, плітку, молодь інших видів. Таким чином він підтримує природний баланс у водоймі. М'ясна цінність. М'ясо біле, щільне, помірно жирне. Але через наявність дрібних кісток не таке популярне, як у судака чи щуки. У штучних ставках його інколи використовують як біологічного санітара для контролю дрібної риби. Охорона та обмеження. У багатьох регіонах під час нересту діє заборона на вилов. Це важливо для збереження популяції, адже великі самки дають найбільшу кількість ікри. Через браконьєрство, регулювання русел річок, зменшення течії через дамби, чисельність у деяких річках може зменшуватись. Способи ловлі жереха. Спінінг – це найпопулярніший метод. Жерех – це справжній суперник для спінінгіста. Приманки – вузькі коливалки, кастмастери, пількери, воблери, поверхневі приманки. Проводка швидка або середньошвидка. Далекі закиди дуже важливі. Риба обережна. Ловля на бомбарду. Дуже ефективний спосіб у теплу пору року. Використовують мушки, стримери, дрібні силіконові приманки. Дає можливість подати легку приманку на велику відстань. На живця. Рідше застосовується, але працює. Невеликий мальок. Можна уклейку. Монтаж роблять так, щоб живець тримався у верхніх шарах води. Ловля жереха нахлистом – це справжній виклик для рибалки. Обережний і швидкий жерех атакує мушку стрімко, особливо під час активного полювання на малька. Найкраще працюють стримери, що імітують дрібну рибу, а проводку варто робити швидкою та агресивною. Це динамічна риболовля, де важливі точність закиду, правильний вибір моменту. Жерех – це швидкість, сила та азарт. Якщо ви хочете відчути справжній удар у спінінг і побачити видовищну атаку на поверхні, ця риба точно для вас. Друге місце – щука. Сьогодні ми поговоримо про одну з найвідоміших хижачок наших річок та озер. Це щука. Ця риба вражає своїми розмірами, хитрістю та силою. Тож давайте дізнаємося 10 неймовірних фактів про щуку. Перший факт – ареал виду та його поширення. Щука – рід прісноводних риб, єдиний у родині щукові. Типовий вид роду – щука звичайна, розповсюджена у Європі, Північній Америці, Сибірі. Один з найбільших ареалів серед прісноводних риб. На території України щука трапляється всюди. Найкупоніші місця для щуки – це річки з уповільненою течією, озера, водосховища. Також вона може зустрічатися і в розпліснених частинах моря. Другий факт – зовнішній вигляд та будова тіла. Тіло витягнуте, спинний плавець сильно відтягнутий до хвоста, практично симетричний анальному плавнику, створюючи таким чином лопать – ідеальне пристосування для прискорення під час полювання. Спина темно-зеленого або майже чорного кольору, боки смугасто-зелені або темно-зеленого кольору, черево жовтувато-біле з сірими плямами. Забарвлення сильно залежить від віку та місця проживання риби. Невеликі особи, так звана трав'яна, вагою до 2 кіл, що живуть на мілководді,
мають більш насичений зелений колір. Глибинні щуки, вагою більше 2 кг, мають темніший колір. Якщо дно піщане, щука буде світлою. На молистому дні представники будуть темніші. Глинисте дно дає жовтуватий відтінок. Третій факт. Справжня хижачка водойм. Щука – це справжня хижачка. Вона може полювати не лише на рибу, а й на каченят, жаб і навіть на інших щук. Це робить її справжнім господарем водойм. Щука не ганяється довго за здобиччю. Вона ховається в засадці, серед водоростей чи корчів і нападає раптово. Має неймовірну швидкість. Щука атакує блискавично. Її ривок може досягати швидкості 10-12 метрів за секунду. Жертва просто не має шансів утекти. Четвертий факт. Зубаста хижачка. Зуби на нижній щелепі мають різний розмір і слугують для захоплення жертви. Зуби на інших кістках ротової порожнини дрібніші, спрямовані гострими кінцями в горлянку і можуть занурюватись у слизову оболонку, що встеляє ротову порожнину та горлянку. Завдяки цьому здобич легко проковтується, а якщо вона намагається вирватись, зуби підіймаються та отримують жертву. У щуки понад 700 зубів, вони ростуть у кілька рядів і постійно оновлюються. Випав зуб, одразу виростає новий. П'ятий факт. Нерест. Нерест щуки відбувається за температури від 3 до 6 градусів, відразу після танення криги. Біля берега на глибині від пів метра до метра. Під час нересту риби виходять на мілководдя і шумно плескаються. Звичайно, на нерест спочатку підходять найменші особини, а останніми – крупніші. У цей час щуки тримаються групами. 2-4 самці біля однієї самиці. Біля великих самиць до 8 самців. Самиця пливе попереду, самці пливуть за нею, відстаючи приблизно на половину корпусу. Вони або притискаються з боків до самиці, або намагаються триматися безпосередньо над її спиною. З води в цей час постійно з'являються спинні плавці та верхні частини спини риб. Під час нересту щуки труться об кущі, пні, стебла очерет та інші предмети. На одному місці риби довго не затримуються, весь час переміщаються. Одна щука, залежно від розміру, може відкладати від 7,5 тисяч до 215 тисяч ікринок. Ікринки великі, близько 3 мм в діаметрі. У природних умовах щука росте швидко і в 3-річному віці може досягати ваги 1,5-2 кг. Хоча науково доведено, що за великої кількості корму цьогolітки можуть досягати ваги 500 грам, а в окремих випадках навіть 700-800. Статевої зрілості особини досягають на 3-4 році життя. Шостий факт. Гігантські розміри. Звичайна щука важить від 2 до 5 кг. Але рекордні екземпляри можуть сягати понад 35 кг і довжини 1,5 метра. Це справжні монстри. Найбільша щука, виловлена в Україні, важила близько 18 кг. Піймали її неводом у Любязівському озері Волинської області восени 1967 року. Довжина рибини перевищувала зріст рибалок. Сьомий факт. Довгожителька. У природних умовах щука може прожити більше 20 років. Уявіть лише. Це справжня легенда річки. Найбільший, документально встановлений та науково підтверджений вік щуки становить 33 роки. Всі повідомлення про більший вік, скоріше за все, належать до легенд.
8 факт. Спосіб життя. У водоймі щука тримається в заростях водяної рослинності. Як правило, вона там стоїть нерухомо і, зачаївшись, раптово кидаючись на здобич. Піймана здобич проковтується тільки в напрямку з голови. Якщо щука вхопила її впоперек тіла, то перед тим, як проковтнути, вона швидко розвертає здобич головою в горлянку. При нападі щука орієнтується за допомогою зору та бічної лінії, органи якої розвинуті не тільки всередині лінії тіла, а й на голові. Об'єкти живлення дорослих щук досить різноманітні. Звичайно, вона поїдає численнішу рибу в озерах та водосховищах України. Це плітка, окунь, йорш, лящ, плоскирка. В річках вживлені щуки доростає частка типово річкових риб, таких як піскар, бички. Навесні щука з охотою поїдає жаб. Відомі випадки, коли великі щуки хапали та затягували під воду мишей, пацюків і навіть вивірок, що перепливали річки. Найбільші щуки можуть напасти навіть на качку, особливо в період линяння, коли ці птахи не підіймаються з води у повітря. Загалом, щуки здатні нападати і вбивати доволі крупних риб, довжина та вага яких досягає 50%. 9 факт. Символ сили та хитрості. У народному фольклорі щука – це не просто хижак, а мудра і підступна істота, що володіє чарівною силою. В українських легендах і казках вона часто виступає посередником між світом людей і духами води. За повір'ями, щука могла говорити людським голосом і виконувати бажання того, хто її спіймає, але з розумом і повагою. У казках вона символізує хитрість, мудрість і здатність знаходити вихід із найскладніших ситуацій. Часто щука допомагає простій людині, але водночас не терпить жадібності та зневаги до природи. Її образ втілює стародавню віру в силу води та таємничих її мешканців. 10 факт. Улюблена риба рибалок. Щука – улюблена риба багатьох рибалок. Вона відома своєю силою, різкими ривками та справжнім азартом під час боротьби. Піймати щуку – це виклик і гордість для кожного рибалки. Її хижий характер робить риболовлю захопливою, а трофей бажаним. Саме тому полювання на щуку часто називають справжнім спортивним рибальством. 1 місце. Сом. Сьогодні поговоримо про одну з наймістичніших і найнебезпечніших риб наших водойм – про сома. Це справжній підводний велетень, навколо якого ходить стільки легенд, що важко відрізнити вигадку від реальності. У цьому відео унікальні факти про сома, які стануть у пригоді рибалкам, любителям природи та всім, хто хоче дізнатися, що ховається під товщею води. Зовнішні ознаки. За зовнішніми ознаками сома легко відрізнити від усіх інших риб. Тіло подовжене, без луски, покрите шаром слизу. Цей слиз – це захист від бактерій та паразитів. Саме тому сом може виживати навіть у складних умовах водойм. Величезна голова. Паща оснащена дрібними, але гострими зубами. Пара довгих вусів на верхній щелепі і 4 коротших на нижній. За допомогою вус сом відшукує їжу навіть у темряві. Незважаючи на значні розміри, сом має дрібні очі з чорними зіницями. Тіло сома жовтувато-зеленого кольору, спина темна. З боків є плями неправильної форми. Нижня частина тіла біла або сіра. Плавці жовті,
іноді червонуваті, маленький темний плавничок на спині і дуже довгий анальний плавник. Розміри. Сом є офіційно найбільшою прісноводною рибою України та Європи. У водоймах України поширений звичайний сом. Він досягає довжини до 3 метрів, ваги до 200 кг. Вчені вважають, що таким гігантам близько 80-100 років. У Європі зафіксовано випадки, коли сом важив понад 300 кг. Сом є довгожителем. Він може прожити 50, 60, а інколи й понад 80 років. Є навіть історії про 100-річних сомів, які вже не полюють, а просто доживають свій вік у глибоких ямах. Харчування. Сом – майстер раптової атаки. Хоч він здається лінивим та повільним, але коли треба блискавично, кидається на здобич. Його рот працює як пилосос. Сом не кусає, а всмоктує жертву з неймовірною силою, створюючи потужний вакуум. Молодь живиться донними, безхребетними, ікрою і дрібними рибами. Дорослі – це типові хижаки, полюють на риб, раків, жаб, каченят, щурів. Загалом здобич сома не є вибірковою. Основою його раціону є масові придонні види в певній водоймі. Як і щука, сом є прекрасний санітар водойм. Він з'їдає хворих і ослаблих риб. Шукає їжу за допомогою нюху, дотику та слуху. Окрім активного полювання, сом може виконувати роль санітара водойми. Він поїдає падаль, мертву рибу, ослаблених тварин, очищаючи річку від гниття. Саме тому він часто тримається в місцях, де багато органічних відходів – корчі, ями, завали дерев. Нерест. Період нересту – це відповідальний момент. Коли сом відкладає ікру, самець охороняє гніздо і не дозволяє нікому наблизитись. Це один з небагатьох хижаків, які так ретельно піклуються про потомство. Статева зрілість сома настає на 3-4 році життя. Нерест починається після прогрівання води до 20 градусів. Нерест парний, відбувається на глибинах від пів метра до 3 метрів. Спосіб життя. Найчастіше сом живе у глибоких ямах, біля коряг, затоплених дерев або в берегових звалах. Він уникає світла і рідко виходить в мілководдя вдень. Але вночі це король водойми. Старі самці можуть жити на одному місці десятиліттями. Щодо сили, сом надзвичайно потужний. Великі екземпляри здатні обірвати навіть найміцнішу снасть, перевернути невеликий човен або затягнути рибалку у воду. Роль у рибному господарстві. Сом також відіграє важливу роль у рибному господарстві. Його розводять по всій Європі, адже це сильний, витривалий вид, який швидко росте і адаптується до різних умов. Сом – цінна промислова риба, має ніжне, смачне, жирне м'ясо. Значення сома у водоймі неоднозначне. З одного боку він знищує малоцінні види риб, які є конкурентами в живленні промислових видів. Також виїдає слабких і хворих риб, виконуючи таким чином роль біологічного санітара водойми. З іншого боку, при досягненні великих розмірів, понад метр, сом може шкодити рибному господарству, знищуючи цінних промислових риб. Ловля сома – це справжній виклик для рибалки, адже це одна з найсильніших і найцікавіших риб наших водойм. Сом – це нічна риба, обережна, але надзвичайно потужна.
Саме тому успішна риболовля починається з правильного місця. Сома найчастіше можна зустріти на глибинних ямах зі зворотною течією, біля крутих берегів, підмивів, серед корчів та затопленого лісу, на межі сильної та слабкої течії. Далі потрібно підібрати снасть. Це міцний шнур, надійний гачок чи годівниця, залежно від техніки лову. Натуральні насадки, такі як живець, печінка чи пучок великих робаків, часто дають найкращий результат. Сом – це справжній підводний титан, довгожитель, хижак, санітар, мисливець і стратег. Він уміє тихо підкрастися, чекати годинами, аналізувати рухи води та блискавично атакувати. Сом – це поєднання величезної сили та неймовірних інстинктів, які сформувались за мільйони років еволюції. Отже, у наших водоймах живуть справжні підводні мисливці. Кожен із цих хижаків має свою унікальну тактику полювання. Окунь – це невеликий, але дуже агресивний мисливець, який часто полює зграями. Судак – тихий, нічний хижак, що майстерно атакує свою здобич у темряві. Жерех – один із найшвидших хижаків річок, який полює блискавично на поверхні води. Щука – справжній майстер засідки, здатний атакувати за частку секунди. Сом – підводний гігант, який домінує у глибинах річок і озер.